вітання. З вами у студії з останніми новинами Діана Литвиненко. І на початку коротко про головне. До нових Санжар на Полтавщині доправляють евакуйованих з Китаю українців. Місцеві проти. У Полтаві вшанували героїв Небесної Сотні. Як невідомі особи намагаються скупити права людей на землю. У Нових Санжарах на Полтавщині з середи триває акція протесту. Люди протестують проти розміщення на карантин евакуйованих з Ухані українців. За їхніми словами, санаторій, куди мають їх помістити, немає для цього належних умов. На місці події перебувають поліцейські, спецпризначенці, пригнали БТРи. Зранку у четвер між правоохоронцями та місцевими почалися сутички. Вплинути на ситуацію та вирішити конфлікт, що склався, прибули губернатор Полтавщини Олег Синігубов, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктор Лисак та керівник служби екстреної медицини у Полтавській області Володимир Мохначов. Коли ж ситуацію владнати не вдалося, до Нових Санжар приїхали голова МВС Арсен Аваков та заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Вони провели брифінг, втім це також жодним чином не вплинуло на ситуацію. Люди продовжують залишатися на вулиці, аби не допустити до селища автобуси з евакуйованими українцями. Зараз в Нових Санжарах знаходиться наша знімальна група. На прямому зв'язку Анатолій Васевич. Анатолій, скажи, яка ситуація зараз станом на 19-ту годину і чи привезли до Нових Санжар вже евакуйованих з Ухані українців? Діана, добрий вечір. Ми перебуваємо у самому центрі подій. Хочу сказати, що буквально півгодини тому тут почався своєрідний рух. Спецпризначенці відтіснили людей у бокові вулички і утворили живий коридор. Зараз поки що транспорту із людьми, які мають приїхати до санаторію, ще немає. Діана? Анатолію, як місцеві пояснюють свою поведінку, неволодінням інформації про те, що прибулі здорові, чи страхом перед невідомою хворобою в принципі? Місцеві бояться. Завтра довгий буду кашлять. Місцеві бояться за своє здоров'я, за здоров'я своїх дітей. Але спеціалісти пояснювали, що нічого їм не загрожує. Ми записали Володимира Мохначова, це керівника відділу медичної кризи, і я попрошу режисерів після цього включення включити і розмову з ним. Діана? Треба зрозуміти, що до нас прибувають люди, які виїхали з зони карантину. По міжнародних умовах з зони карантину не можуть виїжджати хворі люди. Вони виїхали звідти і вони отримали відповідні документи, що на момент їх виїзду за територію карантинної зони вони не є хворими людьми. Якщо сьогодні під час транспортування будуть виконані всі умови, які унеможливлюють контакту з іншими особами, і вони прибудуть в санаторії так, як воно заплановано, жодних проблем і жодної загрози сьогодні для здоров'я мешканців ближніх домів і населення міста Нові Санжари немає. Розповсюдження протягом обсерваційного періоду воно унеможливлюється за рахунок того, що будуть виставлені кордони національної поліції, національної гвардії, і людина не може покинути територію санаторію, і в санаторії жодна людина потрапити не може. Анатолію, які настрої панують серед місцевих? Чи збираються люди і надалі залишатися на дворі? Власне, чого вони хочуть добитися? Люди кричать «ганьба», обурюються, але таких конкретних якихось дій немає. Поки що стоять, ну, слідкують за тим, що відбувається. Тоді. Дякую, Анатолій. Я нагадаю, що з нами на зв'язку з Нових Санжар був Анатолій Васевич. Наша знімальна група продовжує там свою роботу, тож оновлену інформацію дивіться на нашому сайті та у соціальних мережах.
Якби не знав деталей, подумав би, що це російська пропаганда. Так ситуацію з евакуйованими на Полтавщину українцями прокоментував голова комітету з питань охорони здоров'я Михайло Радуцький. Він обурився тим, що українці в знак протесту палили шини, мовляв, повернення своїх же громадян не мало викликати таку бурю негативу. До того ж він запевнив, ні в кого серед пасажирів та екіпажу рейсу з Уханю симптомів хвороби немає. Додав, більша вірогідність заразитися на коронавірус де-інде і закликав не вдаватися людей до паніки. Скажіть, будь ласка, а є загроза жителям західних регіонів, де заробітчани кожного дня їздять в Німеччину, де є захворівши на коронавірус, де чи, наприклад, наших північних регіонів, де заробітчани їздять і в Росію, так само, де є випадки коронавірусу, є загроза? Є. Є загроза є, і вона не пов'язана з поверненням наших громадян. Але скажіть, будь ласка, що пропонується державі кинути своїх громадян на призволяще в чужій країні? То як на це би реагували ви, наприклад, як громадянин зараз, не як журналіст? Це українці, вони повернулись додому. Ми не здамо ні однієї людини. Крапка. Їх пам'ятатимуть завжди. У Києві відбулася панахида за героями Небесної Сотні. З 10-ї ранку люди зібралися біля пам'ятного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні. Це сім'ї загиблих майданівців, активісти, військові і представники влади. Біля каплиці відбулося поминальне богослужіння. Провели молебень хорчинців і військових капеланів Свято-Михайлівського Золотоверхого собору. Після присутні поклали квіти до меморіалу. Також біля пам'ятного місця столичні студенти провели тиху акцію під назвою «Ангели пам'яті». Як українка від народження, з діда-прадіда, хочу сказати, що не хотілося б, щоб такі були жертви, але жодна жертва ніколи в історії була не марна і не даремна. І в той момент не вірилося, що таке може статися в нас, в Україні, в центрі Києва, в столиці держави, але їхня жертва точно не марна. І настане час, хотілося б, щоб швидше, але однозначно настане час. І всі віддані життя цими людьми повернуться сторицею і в майбутнє для наших дітей, для наших внуків. Переконана, що однозначно нас чекають перемоги. Майдан – це пам'ять про всіх, і зараз ми привели дитину, їй 8 років, і їй було 2 рочки, як це все почалося, і щоб вона знала і вміла шанувати пам'ять героїв України. Згадували героїв Небесної Сотні в Полтаві. Урочистості проходили традиційно на площі перед облдержадміністрацією. Вшанувати тих, хто віддав своє життя за ідею, та згадати перебіг подій тих днів зібралося понад 2 сотні полтавців. Деталі у сюжеті Анни Ружін. Біля стін облдержадміністрації збираються представники влади, військові та молодь. 20 лютого – день вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. У цей день ми не можемо не згадати тих українців, які знаходяться у полоні та зникли безвісти. Держава повинна зробити все для того, щоб вони були на батьківщині. А материнська молитва нехай буде джерелом сили, стійкості і оберегом для кожного з них. Ми, полтавці, шануємо і чекаємо кожного. У руках запалені лампадки, а в серці спогади про події тих днів. Мирна акція переросла у Революцію Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України на демократію, гідність, європейськість та прагнення до свободи. Віє вітер, чорний дим, я за ним піду. Залишусь вічно молодим, лиш відведу біду. Розвіє вітер, чорний дим, залишить цивину. Незламний дух, наш вірний син і брат свою істину. Згадали і поіменно тих, хто віддав свою душу та тіло за батьківщину, за мирне небо над головою. Ми вдячні, з вдячністю згадуємо кожного дня, особливо в цей день, подвиг цих людей, завдяки якому ми змогли мобілізуватися і відбити агресію, збройну агресію Російської Федерації. У
Урочистості завершилися покладанням квітів до стели героїв Небесної Сотні. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Учасник Євромайдану, полтавець Валерій Толкачов, у лютому 2014-го отримав поранення ніг від уламків світлошумової гранати. З грудня чоловік брав участь у подіях Революції Гідності. Валерій Толкачов каже, на той час мав піврічного сина, тому переважно брав участь у Полтавському майдані. До Києва їздив тричі. В останній свій приїзд отримав поранення. Ольга Гриненко далі. 6 років тому полтавець Валерій Толкачов брав участь у подіях Революції Гідності. По можливості я їздив на Київський майдан, а основну увагу приділяв Полтавському, оскільки був мав не сина півроку буквально. Не було можливості постійно не знаходитись в іншому місті. Вранці 18 лютого 2014-го учасники Євромайдану рушили до Верховної Ради, де мала початися сесія. Мета протесту – вимоги щодо повернення до Конституції зразка 2004 року та покарання винних у знущаннях з активістів Євромайдану. На розі вулиць Грушевського та Кріпосного провулку протестувальники штурмували міліцейські автівки, що заблокували шлях колоні. На вулиці Шовковичній проти учасників колони бійці «Беркуту» застосували світлошумові гранати та помпові рушниці. З боку протестувальників у сторону правоохоронців летіли каміння й петарди. Тоді серед протестувальників був полтавець Валерій Толкачов. Спасло мене від того, що відбулося на Кріпосному, тільки те, що позвонив побратим Андрій Бугрій, він теж є пораненим, і попросив, щоб я прийшов до нього. Його евакуювали після поранення в ногу, щоб я записав номер швидкої. Коли я з Андрієм закінчив, я вирішив піти ближче до готеля «Україна», до Жовтневого палацу. І, скажімо так, в процесі цього переходу отримав на верхній барикаді від працівників поліції світлошумові гранати, які зривалися в мене під ногами. Після поранення ніг Валерій Толкачов повернувся до Полтави на лікування. Нині чоловік так згадує події на Євромайдані у лютому 14-го. Я б дуже хотів, щоб це більше ніколи не відбулося, що я нікому не побажаю, тому що це був страх. Особливо, коли «Беркут» погнав там по Інститутській, в районі Нацбанку, там було, в принципі, мирне населення, яке складалося, мабуть, відсотків на 70-80 звичайних зівак. І коли вони почали стріляти по натовпу з гранат резиновими кулями, почалася паніка, давка на верхній барикаді. Люди похилого віку один одного затоптували. Нагадаємо, 6 років тому, у період з 18 по 20 лютого, на Євромайдані у Києві загинули 2 жителів Полтавщини. Це кременчуківець Ігор Сердюк та Андрій Черненко. Чоловік родом із Гребінківського району. Ольга Гриненко, Ігор Лук'яненко. Телеканал «Центральний». Під прицілом шахраїв. До редакції нашого телеканалу звернувся полтавець Володимир Зіпов. За словами чоловіка, йому телефонує якась дівчина і пропонує продати своє право на землю. Чоловік не може з'ясувати, ані хто вона, ні яку компанію представляє, ні де знаходиться їх офіс. Дзвінки регулярні. Володимир своє право на землю продавати не хоче. Тим більше мова йде про вартість 2 гектар в 1000 гривень. Хто дістає полтавця? Чи законна діяльність так званої фірми? Та що говорять експерти, з'ясовувала Марина Покщина. Кілька днів тому полтавцю Володимиру Зіпову зателефонувала невідома дівчина. Вона не представилася, а одразу почала розповідь. Говорила пані про можливість чоловіка отримати ділянку землі від держави. А саме 2 гектара. Чоловік повідомив, що знає про це. Після чого незнайомка почала пропонувати продати цю можливість їм. Не можете цю можливість продати юридичній компанії, від якої вона виступає. За це я отримаю, на її, по її словам, 1000 гривень при підписанні і 1000 гривень при тому, що договір увійде в силу. Чоловіку невідоме не лише ім'я дівчини. Вона не назвала і компанію, яку начебто представляє, та її адресу. Пана Володимира ця ситуація обурює. Мовляв, завжди знайдуться люди, які погодяться на такі умови. Аби з'ясувати, хто телефонував чоловікові, те, що насправді вони хочуть, цей номер набираємо і ми. Дівчина представляється Мариною, говорить вона консультант. Спілкується ввічливо, пояснює. Їх цікавить земля під сільськогосподарську діяльність. Ми пропонуємо, щоб ви передали право на приватизацію, так?
данной земли. Только право. Поскольку мы как купецу, мы данную землю мы берем в аренду. И сейчас мы набираем определенное количество людей, которые готовы нам дать право на приватизацию данной земли, которую мы сейчас обрабатываем. И за это мы готовы заплатить вознаграждение 1000 гривен. 1000 гривень? Да. Мы ваша... не берем в аренду, мы не покупаем. Вы просто передаете право. На своё право на эти 2 гектара. Угу. А скажіть, це назавжди чи це на якийсь там період? Ні, це навсегда. Далі консультант Марина назвала їх адресу та назву фірми. Її в інтернеті ми не знайшли. Після цього поїхали за вказаним місцем. Біля споруди за адресою Зіньківська, 3, стояла група хлопців. Вони побачили камеру та побігли вперед нас. Коли ми піднялися на 2-й поверх, люди із 65-го кабінету вже були попереджені. Ми показали посвідчення та редакційне завдання. Утім, розмова була короткою. А ви власник цієї фірми? Брат, я... Порядок, я. Ви власник? А можемо з вами поговорити? Подожди, дівчинка. Ну, не лізь сюди. Ну, то, ні, ти не до мене к собі прийшла. Не додому. Ну так і не до вас ж додому я прийшла. Ну, от іменно. Я плачу за це. Ти ко мені домой прийшла. Почекайте, вийдіть до нас. Пожалуйста, ви не хочете, щоб ми до вас заходили, вийдіть ви до нас. Ми не хочемо. Ви не хочемо взагалі з вами спілкуватися. Ви хто взагалі такі? Після цього чоловіки зачинилися в кабінеті та більше до нас не виходили. За словами адвокатів, така ситуація склалася не лише у Полтавській області. Люди з кожним днем все частіше звертаються в відповідні служби, аби їм виділили 2 гектара землі. А далі перепродають чи здають її іншим фермерам, агрофірмам і так далі. Таким чином підприємства збирають собі так звані банки землі. Ця ситуація, переконує Тарас Захаров, аналогічна. Відразу, в силу якихось обставин, про це стало відомо зацікавленим людям. І, відповідно, ці зацікавлені люди відразу телефонують особі, яка має намір оформити собі земельну ділянку з різними пропозиціями. Що варто розуміти? Що не потрібно, ну, по-перше, погоджуватися на такі пропозиції, що у людини є право на отримання такої земельної ділянки, і, відповідно, він повинен пройти всю процедуру виділення земельної ділянки і в кінці зареєструвати за собою право власності. За словами голови Комітету аграрної політики і земельних відносин у Верховній Раді Миколи Сольського, продажу землі боятися не варто. Мовляв, процедура дуже проста. Додає, існує так званий ліміт. За ним одна людина може бути власником обмеженої кількості землі. Тому, переконує чиновник, один власник не може скупити, грубо кажучи, півкраїни. Це все в електронному реєстрі буде видно нотаріусу. Якщо ви купляєте землю, вона бачить, скільки у вас вже куплено. Якщо ви є засновником підприємства, яке має землю, вона дивиться, скільки там куплено, сумує, щоб ви не вийшли за ліміт, і нотаріус зразу говорить, що ви можете купляти. Інакше база навіть не пропустить. В Мін'юсті я бачу, там багато ефективних речей зроблено, там законопроект ще 0858 перед новим роком, в другому читанні прийнятий. Тобто схема проста, зрозуміла. Своє право на землю ні в якому разі тепер не продасть і Володимир Зіпов. Це занадто мала сума, щоб продавати нашу землю, але навіть якщо вона була б і великою, то як можна взагалі її продавати? Це наша рідна земля, це все, що наше багатство є. Що ще може бути багатше за нашу рідну землю? Марина Покшіна, Максим Гуміров, Сергій Глоба, Сергій Лещенко, Орест Пона, телеканал «Центральний». Збір коштів на притулок. У Полтаві невідомі чоловіки у підземному переході на Шевченка жебракували з собаками. Кошти необхідні нібито на притулок в Одесі, але відповідних документів у чоловіків не було, зазначають волонтери. Спочатку пост на Фейсбуці, а тоді виклик поліціянтів. Чим закінчилася історія, знає Анна Ружін. А все почалося з посту у мережі Фейсбук. Сидить чоловік із 2 собаками та просить допомогу притулку. Я підійшла дізнатися, де саме знаходиться цей притулок та як він називається. Він відповів, що притулок знаходиться в Одесі і що він їздить по всіх містах. Адресу та телефон притулку він не надав, звісно. Ось фото. Може, хтось щось про це знає? Собак дуже жалко, собаки з ним дуже налякані. Його і побачила полтавка Людмила Хоменко і одразу приїхала на місце.
Я побачила двох чоловіків, які тримали собак. Собаки були в жахливому стані. Це піт, який був худий і трусився на холоді, бо це короткошерста собака. А також була хаскі, дівчинка, десь приблизно їй 9 місяців. От, коли вони почали показувати документи, але це в документі була фраза лютин, тобто зовсім неграмотно навіть оформлена. Тож жінка викликала патрульну поліцію. В підземному переході знаходився чоловік з двома собаками. Однак стан собак викликав хвилювання і у зоозахисниці, яка була заявницею, і у патрульних. Тому по факту було прийнято рішення направлення тварин до ветеринарної клініки і в подальшому під опіку цієї зоозахисниці. Людмила Хоменко вела перемовини з чоловіками, щоб врятувати тварин, адже поліціянти їх вилучити не могли. Та й добровільно віддавати тварин чоловіки не хотіли. Один із них одразу втік, з іншим налагодили діалог. Таки вдалося його умовити і до того, що якщо він не хоче вести в клініку собак, то це зробимо ми. Він передав собак, а сам втік з переходу. Хто він не надав документи в ньому, при собі нічого не було. Людмила зазначає, у групах у соціальній мережі Facebook є купа фото, де чоловіки гастролюють з собаками різними містами України. Наразі тварини на перетримках. Волонтери шукають справжніх господарів, якщо ці тварини були викрадені. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Як спілкуватися із наркозалежними та хворими на ВІЛ-інфекцію, пояснювали на шестигодинному тренінгу, який організували для патрульних поліцейських. У заході взяли участь 20 поліціянтів із Новосанжарського, Зіньківського, Кременчуцького, Лохвицького, Лубенського та Оржицького районів. Такий тренінг організовують втретє. Про це розповів керівник напряму комунікації благодійної організації «Світло надії» Сергій Жук. Захід відбувся у тренінговому центрі головного управління Нацполіції області, що у селищі Вакулинці під Полтавою. Мета – надати інформацію працівникам поліції щодо сервісів, послуг, які надаються споживачам ін'єкційних наркотиків та іншим представникам груп ризику, з тим, щоб вони мали інформацію, куди цих людей спрямувати і що з ними відбувається. Це навчальні заняття для правоохоронних органів з питань профілактики ВІЛ, толерантності для людей з ключових груп, яких зачепила епідемія ВІЛ, і особистої безпеки поліцейської в плані інфікування ВІЛ. Задання, які ми ставимо, це, по-перше, підвищити знання поліцейських, тому що, на жаль, те, що вони отримують під час свого тренування, навчання, які вони проходять, це мало стосується питань прав ключових груп, наркозалежних особливо. Загалом змінити ставлення на більш якесь людське. Це все ми хочемо зробити цими тренінгами. Цей тренінг корисний, в першу чергу, для особистої безпеки, так, щоб я могла себе уберегти подальшому від таких випадків, щоб не захворіти на туберкульоз та різні інфекції. Нагороди для кращих у Палаці дозвілля та відпочинку «Листопад» відзначили переможців міських етапів конкурсу «Учителі року», предметних олімпіад та конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук, фахових конкурсів під назвою «Чудова сімка». Майже 600 нагород знайшли своїх власників. Маргарита Говорова виховується у родині юристів, тож олімпіада та робота з МАН і справа. Коли писала МАН, я брала тему «Військовий збір», ретроспектива, сучасний аналіз. Ну, я взагалі досліджувала цю тему, бо його там збирались відмінити, і я доводила, що цього не треба робити. Предмети різного спрямування – гуманітарного, природничого чи математичного – у кожному є свої відмінники. Переможці робіт з написання МАН або ж учасники олімпіад. Нагороджували блоками по напрямку предмета. Честь вручати нагороди випала очільникам вищих навчальних закладів, представникам міської влади. Сьогодні у нас буде нагороджено 591 особа серед них, більше 200 вчителів, всі інші діти. Номінації у нас поділені по блоках. В першу чергу це фізика і математика, далі це у нас природничі науки, далі у нас є філологічні науки, у нас ми нагороджуємо переможців із професійно-технічних училищ. Ми також нагороджуємо переможців захисту Малої академії наук.
Між блоками переможців вітали кращі колективи міста Полтава. Полтава здавна славилася рівнем освіти, яку вчителі надають учням полтавських шкіл. Я радий, що полтавські вчителі, підтримуючи відомий рівень, маючи професіоналізм, вони з любов'ю до дітей готують вас, дорогі діти, до того, що ви перемагаєте на міському етапі. З гідністю представляєте Полтаву на обласному етапі. Ну і попереду всеукраїнський етап і предметних олімпіад, і конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук. На сцені учням вручають дипломи та сертифікати на грошові винагороди. Відзнаки отримали і викладачі, які готували талановиту молодь. Адже гарні результати на олімпіадах – це іспит для вчителя на педмайстерність. Крім цього, відзначили і переможців першого міського туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2020». Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Це була остання новина сьогоднішнього випуску. З вами була Діана Литвиненко. Залишайтеся з нами. У нас ще багато цікавого.